Доброго дня! Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Ми починаємо денний випуск новин. Отже, через складну криміногенну ситуацію у Миколаєві за правопорядком стежитимуть поліцейські наряди нового формату. Про тимчасові зміни в роботі силових структур докладніше наші кореспонденти. Через зростання кількості правопорушень, зокрема за участі військових, влада та силовики вирішили дещо модернізувати силові структури. Сталося це після звернення Олександра Сінкевича до міністра оборони України. На нараді за участі влади, поліції та військових прийняли рішення створити спеціальні групи швидкого реагування, а саме підсилити патрулі поліції та охорони за рахунок долучення військових служби правопорядку. Відповідно підібраний особовий склад, який має певний досвід цієї роботи, який має досвід служби у військових комендатурах в районі проведення антитерористичної операції. Тому ми залучили ту необхідну кількість, яка дозволить у всіх районах міста Миколаєва посилити підрозділи Національної поліції України. Наразі екіпаж швидкого реагування буде складатись з двох працівників управління поліції охорони та одного військовослужбовця. По повноваженням обов'язки приділяються завжди, буде старший наряду, це співробітник управління поліції охорони. Йому підчиняється повністю весь екіпаж, тобі ж група швидкого реагування в кількості інших двох співробітників. Прежде всього основні дії будуть проводити і затримання працівників управління поліції охорони, так як вони діють згідно закону України про поліцію. Гібридні патрулі заступають на чергування лише в нічну зміну. Доколи силовики будуть забезпечувати правопорядок на вулицях міста в такому форматі, визначать статистики правопорушень. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Одним з партнерів українського проєкту «Бізнес-розвитку плодоовочівництва» є ізраїльська програма міжнародного розвитку «Маша». В рамках співпраці два консультанти при Міністерстві сільського господарства Ізраїлю взяли участь у семінарі, що відбувся в Миколаєві. Основна тематика цього семінару – вивчення досвіду близькосхідної країни з іригації, технології поливу та раціонального використання вологи. Приклад Ізраїлю в цих питаннях є унікальним. Саме там вдалося буквально посеред пустелі облаштувати оазу завдяки не лише працелюбству і старанності, а й технологіям, котрі значною мірою в Ізраїлі і створені. В Ізраїлі ми використовуємо багато іригаційних способів збереження води та підвищення ефективності подачі в ґрунт води і підживлюючих елементів, використовуючи різні технології, залежно від конкретних умов. Гості впевнені, що, незважаючи на діаметрально протилежні типи ґрунтів в Ізраїлі та в Україні, технології, які вони представляють, стануть у пригоді нашим аграріям. Звісно, ми в своїх лекціях намагаємось акцентувати увагу на технологіях, яких ви потребуєте, в залежності від ваших типів ґрунту. Ми, до речі, взяли зразки ґрунтів у місцевих фермерів для того, щоб проаналізувати їх та краще адаптувати наші технології для ваших умов. Є спільні якісь принципи. Якщо рослині недостатньо питання, то його недостатньо як по ізраїльським міркам, так і по нашим. Тобто ми дивимося, що у нас є в чорноземі, додаємо того, чого не вистачає. Те ж саме вони дивляться в Ізраїлі. Способи удобрення, види удобрення, моніторинг. Діло в тому, що з того, що я бачу, для наших фермерів великою проблемою є доступність услуг лабораторий. А в основном фермеры не пользуются. Они применяют удобрения так, как это принято. До речі, гості вже знайомі з деякими прикладами сільськогосподарського виробництва в Україні. А враховуючи те, що співпраця програми «Машав» з українським проєктом бізнес-розвитку плодовочівництва триватиме принаймні до 2021 року, ізраїльські фахівці зможуть ще більш предметно допомагати нашим аграріям. Аграрне виробництво пройшло шлях від ручного поливу або заливання водою всієї площі насаджень до оприскувачів і, як найкращого способу, крапельного зрошення. Це найбільш ефективний та економний варіант. Серед учасників семінару – і плодовочівники зі стажем, і такі, хто лише починає або тільки планує почати свою справу у цій сфері. Вообще я с Крыма, у нас там кроликоферма была, мы занимались животноводством, с событиями перебрались сюда. Здесь я решил переформатироваться с животноводства на плодовощевництво и ягоды.
То, что мы умеем делать, это мы умеем, да, но все сравнение, когда делишься опытом с другими или получаешь другой опыт других стран, то тем более, если посмотреть на уровень того, что производит Израиль, то можно оценить и, соответственно, уровень, аграрный потенциал страны. А он в чем? В технологиях. Федір Бондар, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські поліцейські затримали чергового псевдомінера. Цього разу об'єктом лжепідриву стало кафе в Інгульському районі. Дзвінок про підготовку підриву одного з закладів харчування надійшов до Інгульського відділу поліції. Правоохоронці заяву прийняли і зареєстрували. Проведеними оперативно-шоковими заходами було встановлено особу, яка, можливо, може бути причетна до вчинення вказаного злочину. За місцем проживання вказаної особи було проведено санкціонований обшук, в ході якого було виявлено та вилучено 6 мобільних телефонів та велика кількість 7 карток різних мобільних операторів. Вже з самого початку підозрюваний співпрацювати зі слідчими не бажав. Забороняв відеозйомку, провини своєї теж не визнав. Мовляв, ні до якого мінування не причетний. Я говорю по-русски, я ж по-русски не говорю, це раз. Якщо в мене є телефон, то що, я вор? Я не розумію. Я взрив, мужики, я не знаю, що взрив? Бомби, гранати. Поліцейські телефони та сім карти вилучили. Тривають слідчі дії. Чоловіку оголошено про підозру в скоєнні правопорушення за статтею 259 Кримінального кодексу України за відомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині правоохоронці продовжують ліквідовувати наркоплантації. Чергова знахідка вартістю понад 1 000 000 гривень приховалась в межах звичайного села. Поле коноплі кількістю близько 1000 кущів, заховане в бальці між вулицями одного сіл Березанського району, було знайдено співробітниками операційно-пошукового відділу Національної поліції під час проведення операції МАК. За попередньою оцінкою, ціна на сировину на чорному ринку становить понад 1 000 000 гривень. Вилучені рослини направлені на експертизу, а слідчими Березанського відділення поліції розпочато кримінальне провадження. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась зустріч з миколаївською поетесою, композиторкою Анною Алєніковою, яка презентувала нову збірку пісень «Пори року». Нотна збірка «Пори року» вміщує пісні, що увійшли до одноіменного CD-диску. Вони розповідають про пори року, сприяють вихованню у дітей любові до природи і рідного краю, розвивають образну уяву та естетичний смак виконавців і слухачів. Надихають діти, з якими я працюю. Вони люблять співати. Я працюю в полігонівській школі, там у мене гурток «Джерель», це вокальна студія. І я веду уроки музики. Ми співаємо, діти люблять співати, я для них пишу пісні. З 2012 року пісні композитора входять до переліку вокальних творів, що вивчаються в загальноосвітній школі. Після того, як ці пісні потрапили до наших підручників, а так як вони державного рівня, то їх співає вся Україна. І тепер на кожних уроках музичного мистецтва вони дійсно співають ці пісні, вивчають. І вся Україна знає нашу талановиту композитора Миколаївщини. Були на презентації і друзі, які підтримали автора нотної збірки. Коли ти розумієш, що не без твоєї допомоги щось гарне, культурне, талановите, вийшло, побачило світ нове, я не знаю, я від того отримую задоволення. На презентації прозвучали пісні у виконанні солістів дитячої вокальної студії «Джерельце». Олена Клепа, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини в денного випуску, які ми встигаємо вам повідомити на даний час. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу о 19:00. Чекайте більше інформації. Я бажаю вам вдалого продовження цього дня. До зустрічі.